Радіо НВ. Давайте почнемо, що а, от ви є ініціатором проекту Промприлад Реновація. Я знаю, що в Івано-Франківську є був ще такий радянський завод промприлад. Він називався. Територія величезна, 2 гектари. Як взагалі з'явилася ця ідея? Яка ідея проекту? Ну, насправді завод був навіть значно більшим. Це два гектари, це, це власне та, та, та що ділянка. Залишилося. Так, та що так. залишилося. Зараз завод він все ще діє, але буквально на кілька відсотків від свого потен... первинного потенціалу. І, власне, в нас виникла ідея спробувати проаналізувати, що можна зробити з цією територією, щоб не повністю там умовно зруйнувати і будувати щось нове, а використавши той історичний потенціал. Створити вже сучасні рішення. Ну, зокрема, ми хочемо побудувати там великий інноваційний центр розміром в 37 тисяч квадратних метрів приміщень на передані розвитку освіти, мистецтва, нової економіки та урбаністики. Я от вас переб'ю, просто щоб слухачі уявили. Я бачу фотографії, ну там насправді просто ржавіє багато металу. Там просто порожні цехи, наскільки я розумію, згідно з фотографіями, і от ви вирішили там щось робити. Ну, це напевно, такий клас, класичний приклад таких пострадянських постиндастріал або да, пострадянського. Так, і таких заводів і фабрик насправді в країні дуже є багато, і не лише в Україні. І дійсно є різні шляхи вирішення а, цих задач, тому що це часто це частина проблем для сучасних міст. Там і в юридичному плані, і з точки зору, то, що там це можуть бути проблеми з екологічної сторони. І, власне, от ми, ми шукаємо спосіб, як використовуючи не тільки франківську, а власне створити модель, як використовуючи такі території, їх перетворювати на точки розвитку і активації суспільства, ну, власне економіку пожвавлювати, культурний фон, економічну складову освітню складову, і так далі. І, власне, наша ідея це об'єднати багато. Співінвесторів, які би вклали в цей проєкт свої кошти, і проєкт перед собою ставить задачу як досягати економічних показників, так і досягати великих суспільних показників. Зокрема, половину від прибутку цього великого проєкту буде направлятися на проєкти соціального розвитку як всередині заводу, вже нового створеного, так і для регіону. Зокрема, підтримка там, освітніх програм. Різних наукових програм, культурних програм, інкубаційних акселераційних програм і тому подібне. А половина буде повертатись інвесторам. І, власне, ця модель є абсолютно новою для України. Вона, ну, власне, на світі називається імпакт інвестування, тобто це інвестиція з великим соціальним ефектом, але вони так само заробляють кошти. І це певний новий тренд, який зараз в світі набирає обертів. Але в Україну і взагалі в пострадянський пост простір воно тільки приходить. Ми, по суті, перший такий проект. Наскільки я розумію, там, от якраз в цих приміщеннях, цехах будуть і лабораторії, майстерні, виставкові розважальні центри. Що там ще буде? Саме так. Тобто Це і офісні приміщення для компаній, які створюють високу додану вартість, інтелектуальну е, додану вартість, це makerspace е, технологічна лабораторія, де можна буде прото прототипи виготовляти як від меблів, закінчуючи роботехнікою. Це виставкові зали, подієві майданчики, це арт-центр, дитячі розвиваючі програми і так далі. І нам важливо, щоб це е, було. Інклюзивне середовище, яке, власне, передбачає сценарій використання для всіх верст населення, від маленьких до великих, і, скажімо, в тому числі з соціально незахищених груп. І це знову ж таки, і про інклюзивність так само в економічному плані, тому що ми створюємо модель таку, яка дозволяє, наприклад, малоприбутковим функціям. або Неприбутковим там громадським організаціям також знайти там своє місце до 30% наших площ. Ми плануємо здавати в субсидіальну знижену орендну ставку а решту відповідно це вже буде комерційна ставка. Я колись зіткнувся не те, що з проблемою а, я просто знаю, що у вас там будуть майстерні. От така приблизно рік тому. Я а, захотів відчути себе чоловіком, щось зробити власними руками. Ну, знаєте, там, а, там завжди робив це на дачі. Зараз можливості такої немає. Хочеться зробити, наприклад, ну там звичайну табуретку, але власними руками, от, щоб вона було. Щоб вона була, а, почав. Шукати, виявляється, майстерень таких або була зачинилася, тому що не припадкова. І потім, врешті-решт, з'явилася така група в, в, в Фейсбуці, просто де люди дійсно хотіли власними руками щось робити, неважливо там з дерева, з металу, з пластика, щось, щоб от так, врешті-решт, з'явилися ініціатори. Потім з'явилися гроші, і така майстерня з'явилася. Сподіваюся, що вона буде не одна, бо в нашому урбаністичному світі ну дуже. Дійсно дуже хочеться зробити щось власними руками і щось для дому особливо. У вас такі майстерні, наскільки я розумію, теж будуть. Обов'язково, так, власне, це якраз і є ця концепція Maker Space, тобто це такий, власне, великий простір, де є доступ до різного типу обладнання, від, починаючи від 3D принтерів, закінчуючи складним обладнанням, наприклад, плазморізи, деревообробка і так далі, і так далі. І ви дійсно праві, зараз от нещодавно повернувся з Канади, і там є приклади створення таких майстернів, виключно з метою соціалізації людей, тобто вони не ставлять собі на мету навіть якийсь там практичний вихід на якусь комерційну діяльність. А просто щоб дійсно люди мали можливість, як ви кажете, там, прийти, виготовити табуретку і соціалізуватися таким чином, якийсь цей, цей природній навик в собі підтримувати. Але в нашому не, випадку... Ну, мені дійсно потрібно була табуретка. <гум> <гум> та, та, та. Але в нашому випадку ми все ж таки хочемо, щоб цей мей він був і власне, інструментом для самореалізації для людей і соціалізації, але і створення нових економічних потенціалів. Ну, Тому що ну, не можна залишати стільки в в сегменті ресурсної країни, яка тільки, ну, наприклад, ми живемо в регіоні, де велика кількість лісу, і цей кругляк просто вивозиться за кордон. Зрозуміло, що там маржинальність невисока, а оцей природний ресурс він втрачається. А можна ж створювати якусь високу додану вартість тут на місці, можна там створювати ну, ті ж самі меблі, а можна ще складніші речі робити. Там Свого часу зустрів хлопця з Брукліна. Який е, приїхав в приїхав регіон, тому що в нього тут прадід жив, йому було цікаво дослідити. Але він на місці зорієнтувався і налагодив в Косові виробництва. Окулярів дерев'яної оправи з ручним різьбленням від місцевих майстрів, і продаємо в Брукліні за космічні гроші, ну там як хіпстерські такі індивідуальні речі. Ну і це, власне приклад, як можна створювати високу додану вартість тут на місці, а не просто продавати той самий кругляк. І, власне, оце наша теж задача, тобто віднайти і активізувати сектори нової економіки, тому що ну інакше не зрозуміло, як ми будемо виходити на конкуренцію. Ну, в такому високому конкурентному розвиненому світі в цілому Ну я знаю, що ваш регіон один з передових. Мається на увазі, там люди їдуть за кордон в Польщу, в Румунію, в Угорщину працювати, і це скажімо так, намагання їх зупинити і сказати, що тут є також свої можливості. Дуже точно, та наш нас часто запитують, а в чому соціальність власне проекту, то ми якраз пояснюємо, що наша головна мета це створити можливості для самореалізації талантів тут на місці, тому що дійсно люди себе не зможуть знайти, не можуть реалізувати, і вони змушені ну, виїжджати, якщо не в більші інші міста українські, то найчастіше на за кордон. І власне це така спроба комплексного підходу, ускладненого дещо підходу, тому що прості лінійні рішення вони в сучасному світі вже не працюють. Тому ми будуємо таку екосистему, яка і прокачує, і освітні програми, і дає власне доступ до сучасно актуального мистецтва, яке розвиває критичне мислення, там погляд глобальний. Бо без цього вже теж важко. Такі створює власне нові економічні можливості в тих чи інших напрямах для самореалізації тут на місці. І з великим рахунком місія цього проекту це допомогти місту остаточно перезавантажитись з пострадянських контекстів у сучасній через якраз. Власне, виведення на новий рівень якості таких сфер дуже важливих для будь-якого міста, як освіта, мистецтва, економіка, урбаністика. Як до вашого проєкту, ну коли це ще було ініціативою, поставилася місцева влада? Ми від початку. Ну, про треба зазначити, що це не є наш перший проект. Власне, це є проект, який ініційований. Громадською платформою «Тепломісто», яка вже існує понад чотири роки. Про це ще поговоримо. Да. І тобто ми наших... коли прийшли, і важливо сказати, і плюс наш вже і зараз багато наших партнерів, які разом з нами роблять, втілюється проєкт. Власне, ми від самого початку намагалися вибудовувати діалог. Ми є поза політикою, наші мотиви це власне. Загальний інтегральний розвиток в місті, і ми заходили в цей процес з точки зору громадянського суспільства. І, власне, оскільки ми не є якимись конкурентами, а пропонували завжди свій ресурс як додану вартість для загальних якихось там розвиткових процесів в місті, то від року до року цей діалог ставав кращим. І зараз все більше і більше якихось прикладів позитивної взаємодії. Ну, до прикладу, зараз на заводі ми вже. Відреставрували перших дві тисячі квадратних метрів, наповнили його 16-ма різними функціями. І що важливо і цікаво, в нас там на поверсі є бізнеси, є громадські організації. І департамент інвестиційної політики міськвиконкома офіс переїхав, от власне, з адміністрації сюди, тому що ми переконали. Ми їх переконали, що тут ваш клієнт не там, а тут. І власне вони це зробили, цей кроки. Ми зараз станемо на сьогодні. Маємо вже зараз екосистему цих 2000 квадратних метрів, де ідеться діалог і взаємодія реальна в трикутнику бізнес владу громадянське суспільство. І це мені здається унікальний прецедент для України. Ну, Інших таких просторів не знаю принаймні. Ви е, робили там ремонт. За чиї гроші? Звідки ви, ну тобто, от, знайшли інвесторів? Ми в проєкті вже три роки, і останній рік, це, власне, якраз ми займалися реконструкцією цього поверху, Я так само приділили увагу дуже багато е, глибоким дослідженням, як правильно підходити, підходити до таких процесів складних. Це і економічні дослідження, і соціальні дослідження, і архітектурні і тому подібне. І нам вдалося зараз залучити досить багато партнерів, таких як, ну, наприклад, Уряд Швеції, Канади, Британії. Так само різні міжнародні фонди, до прикладу, Пакт, фонд відродження та інші, а також експертизові таких. Компанії, організації, як, наприклад, SRI International, це Стенфордський дослідницький інститут, які допомагали власне аналізувати макроекономіку регіону і виявляти ті сектори нової економіки, які можна через такий проект активізовувати. І, от, власне, ці організації допомагали, і плюс, вже станом на сьогодні, є там, понад 20 приватних інвесторів, які так само вже вклали в цей, в цей проект свої кошти. Станом на сьогодні ми залучили. Перших 1,3 мільйона доларів, які, власне, пішли в ці дослідження, плюс реконструкцію пілотного поверха. І от ми буквально в грудні вже е, виходимо на повномасштабний збір інвестицій публічних, тобто ми пропонуємо будь-кому е, на рівні люди, бізнеси або фонди спеціалізовані, вони можуть інвестувати в даний проєкт, ставати реальними співінвесторами і співвласниками цього великого проєкту, і претендувати в подальшому на долю прибутків. Але е, наші інвестори або соціальні інвестори, ми ще їх називаємо імпакт-інвестори, да, вони розуміють і ту велике, велике значимість проєкту, яке, ну, яке створюється? Вони розуміють, що якщо такий проект він відбудеться, то від цього виграють всі безпосередньо ну, і в місті і в регіоні. А запитання до гостя, давайте ближче до реальності: скільки коштує один квадратний метр оренди приміщення під офіс, і скільки коштує попрацювати одну годину в слюсарній майстерні? Якщо говорити про оренду, то в нас є дві категорії офісні, які ми закладаємо. Це категорія B і категорія A. Категорія B згідно бізнес-плану на старті у нас 8 доларів за квадратний метр. Ну, і в часі відповідно до того, як буде ринок розвиватись, вона відповідно буде за ринковою ціною. Категорія A буде, відповідно, трошки дорожче, там орієнтовно це ближче до 15 доларів за метр квадратний. Ну, але знову ж таки, Офіси цієї категорії в нас за планом будуть трошки пізніше. Загальний таймінг реалізації проєкту це 4-5 років, ну, тому що це 6 корпусів, це великий об'єм, 37 тисяч квадратних метрів, відповідно, воно буде розвиватися поетапно. Якщо говорити про ціни в MakerSpace, то не можу зараз сказати точні розцінки, тому що ну, до того теж треба дожити. Але наша мета, щоб, щоб це було абсолютно доступне для людей. І ми точно будемо робити різні підходи. Тобто, наприклад, може бути комерційне замовлення, там одна ставка, а для таких звичайних хаузмейкерів, їх називають міжнародні класифікації, тобто люди, які просто хочуть майструвати і мати доступ, то звичайно будемо робити більш доступні якісь умови, там умовно, які би просто перекривались би собі вартість електросеровини комунальних витрат сировини. Ну, якась мінімальна амортизація обладнання. А обладнання, воно в принципі, мало би в цій ситуації закуповуватись швидше за все, саме в цю майстерню за рахунок підтримки міжнародних донорських організацій. Тому що, оскільки проект має і соціальне велике спрямування, то ми маємо можливість якраз залучати як безпосередні комерційні інвестиції, так і підтримку міжнародних донорських організацій, які. Такі проекти підтримують у всьому світі. Якщо казати, от у нас ж реформа децентралізації, відповідно, гроші накопичуються в регіонах, місцевий бізнес. Як місцевий бізнес от, поставився до такої, до такої ініціативи, там як до вас приходило, домовлялося? Там, можна, не можна, скільки знову ж таки по цінах компроміси? Ну, дивіться, ми зараз знову ж таки, ми тільки на першому етапі, тобто ми зараз от маємо 2000 квадратних метрів, це десь. Порядка 5% від загального масштабу, але вже на цьому етапі в нас овер попит. Ми зараз зафіксували попиту приблизно на 35 тисяч квадратних метрів, а маючи тільки 2 тисячі. Тобто, це показує на те, що ринку дуже. Довіра є дуже, до вас. Так, і довіра є, і потреба є насправді в таких просторах, в таких функціях. І, власне. Наявність теж вже понад 20 співінвесторів. А ми ще знову ж таки ми навіть не виходили це в активний публічний простір. Тобто це більше робота вже з напрацьованою довірою в попередніх проєктах. Тому однозначно, що тут все я би сказав навіть більш ніж оптимістично і позитивно. Ну і я згадував про те, що це не наш не наш перший проєкт, і довіра має накопичувальний характер. І ми просто її почали вибудовувати щоб там, починаючи там, 4,5 років назад, від першої ініціативи маленької, да, з бюджетом 10 тисяч доларів. Потім поступово проекти росли, бюджети росли, і зараз ми можемо вже претендувати на таку амбіцію з бюджетом 25 мільйонів. Бо я про що а, запитую: іноді таке буває. Ну, деколи буває бізнес-центр надає. В оренду площі відкривається магазин, невеличкий український магазин. Я просто зараз не буду приклад наводити. Вони починають продавати свою продукцію. Потім власник бізнес-центра бачить, клієнти є, це означає, що можна потрохи піднімати орендну плату. Mm -hmm. А потім, врешті-решт, коли вже є така певна межа, коли магазин або власник магазину не може платити, він, він каже: ну все, тоді до побачення. А це великі збитки. По перше, клієнти знають, що магазин тут знаходиться. Вони вже звикли сюди приїжджати. Якщо переїде, це означає, що знову клієнт. Мають цей магазин шукати, і от немає довіри між власником бізнес-центру і а, людиною, яка хоче продавати свою продукцію. Ну от, власне, в чому принципова різниця нашого проєкту від класичних таких комерційно-девелоперських проєктів, те, що а, первинна задача, вона зовсім іншого характеру. Тобто, все ж таки, ми робимо проєкт, який має активізовувати суспільство і має давати загальний інтегральний розвиток. Всіх секторів суспільства. І відповідно так, комерційні показники для нас важливі, бо це є відповідальність, це є, ну, власне, теж виправдання, очікування і в інвестиційній складові тих інвесторів, які до нас залучаються. Але не має бути перекосу. Як ми цього досягаємо? Створена холдинова компанія, новостворена, яка власне, покликана реалізувати весь проєкт, і в неї є два основних. Співвласника, співінвестора, якщо як завгодно. 50 на 50. Половина належить некомерційному, неприбутковому одноіманному фонду Промприлад, який управляється консорціумом партнерських громадських організацій це я вже вище згадана інша освіта, Пакт Мітост і Львівська бізнес школа Уку. І вони, власне, разом управляють цим фондом, самі ці організації не заробляють на цьому. Але вони вирішать, на які програми соціального розвитку направляти кошти. І є певним запобіжником, щоб проєкт не провалився ну, виключно в комерційну складову, от той сценарій, який ви описали. З іншого боку, 50% належить якраз вже комерційному а, фонду, який залучає в себе інвестиції. І тут так само він є запобіжником, щоб, умовно, проєкт не завалився в суто в соціалку, ну і десь не втратився вже здоровий глуст, і проєкт раптом не став збитковим. І такий, от певний баланс, якраз ми вивели для того, щоб всі цілі проекту досягались в органічний спосіб, але тим не менш не в пошуках надприбутків, і з ну, метою все ж таки, для того, щоб активізовувалися всі сектори. Як економіки, так і суспільства, ви казали, що ви позаполітичний проект. На жаль, у нас така країна. Що будь-яка ну я дум, я так підозрюю, запитую, до вас приходило, наприклад, хтось з будь-яких політичних партій, пропонувало, можна у вас там офіс нашої політичної партії відкрити, або, наприклад, там хтось з народних депутатів захотів там громадську приймальню відкрити, mm -hmm. бо це ж модне місце. Ну, нам вже на цьому етапі такі пропозиції навіть не пропонують, тому що знаю точно, яка буде відповідь, але на попередніх проектах, на попередніх етапах були подібні ситуації. але ми завжди спокійно пояснювали, чому ні, тому що це не відповідає нашій статутній діяльності, навіть в законодавчому полі та й в принципі в візійному полі. Тому оця от послідовна лінія позаполітичності вона випрацювала вже певне розуміння. В суспільстві і в тих самих політиків. Зокрема, ми нічого не маємо проти політики. Політикою теж мають займатися професіонали, і якість там має однозначно зростати, але ну, кожен має займати своєю справою. Ми там комунікуємо, що ми займаємося своїм сектором, і давайте взаємодіяти у коректний спосіб там, де це можливо. Яка кінцева мета проекту? Ну як я вже згадував, це допомогти регіону Перезапустити основні системи, тому що освіта і мистецтво це дві такі сфери, від яких дуже залежить критичне мислення, широта мислення. Ну, тобто, без цього ми не будемо мати завтра, ми не будемо мати майбутнього. Економіка дуже важлива, щоб підкріпити власне розвиток освіти, економічним розвитком. Інакше ми будемо виховувати. Якісні кадри для зовнішніх ринків. Люди просто будуть тікати, не знаходячи можливості себе реалізувати тут з матеріальної з точки зору економічної. Ну і урбаністика чому четвертий цей напрям ми собі взяли? Тому що це категорія смарт, да? як у розумний спосіб скласти ті ресурси, які є в місті, у просторовий спосіб, у, я не знаю, поведінковий спосіб. Для того щоб досягати максимального ефекту, от е, Україна, ну, Київ, зокрема, не найзручніше місто для, для життя. Тобто, тут, якщо трошечки краще налагодити ці от процеси там, організації дорожнього транспорту, громадського процесу транспорту, е, якісь, не знаю, там процеси е, саморегуляції на рівні якихось менших громад, то рівень якості життя може покращитися. Це може впливати на економічні теж е, показники і так далі. Так далі. Тому ці чотири основні сфери. І які мають виступити такими тригерами для повного перезапуску взагалі міста як цілої екосистеми. І другий момент: ми хочемо цим проєктом зробити точку з'єднання міста і регіону з розвиненим світом. Займаються дизайнуванням майбутнього, Ну, тому що, на наш погляд, Україна вже має всі можливості в сучасному світі не тільки перебирати досвід зовні, а вже генерувати якісь свої рішення. І на рівні окремих бізнесів, на рівні окремих громадських організацій. Ми вже створюємо окремі президенти і про продукти, які мають попит в там. Я давно не був в франківську не знаю, де знаходиться от приміщення заводу цього промприлад. Хотів запитати про інфраструктуру: наскільки швидко, легко можна добратися, бо це теж проблема для людей, які хочуть працювати, але, наприклад, там немає доступу до громадського транспорту або він далеко. Зупинка, це також велика перевага нашого проекту, тому що ми знаходимося в самому центрі міста. До заводу, буквально там до семи хвилин пішки від центральної пішохідної вулиці. І що зараз немає в Івано-Франківську, це поняття ділового центру. Тобто є історичний центр, який більше зараз все більше стає таким туристично пішохідним. А от ділового центру і дефіцит в простих там, не знаю, офісних приміщеннях він існує і досить великий. Тому ми своїм проєктом фактично намагаємося його створити. І, і є потенціал навколо заводу, так само інші території, які можна теж перетворювати ну, в комерційно-ділового спрямування. Хотів ще запитати про один проект про Urban Space. Я коли прочитав, ну, здивувався, виявляється, що от 100 людей просто скинулися по одній тисячі доларів і відкрили заклад громадського харчування, але що найцікавіше, учасники не отримують доходу від цього вкладення, але збираються раз в квартал, щоб вирішити на що потратити. Витратити прибуток ресторану. Це правда? Так, На що вони правда. витрачають? І певною мірою можна сказати, що це пев, певний прототип був для, теж для вже створення такого амбітного проєкту, як прамприлад, тому що ми там якраз теж відтестували взаємодію на рівні там, великої кількості співів-засновників. І, власне, є та соціальна складова, є комерційна складова, є бізнес, який професійно теж працює. Да? Проєкту 4 роки. Ми дійсно знайшли 100 людей, які добровільно безповоротно вклали по тисячу умовних одиниць. Зараз І... до речі, дуже важко знайти таких людей. Та ви їх... знаєте, насправді в проект отримав дуже багато в результаті запитів на відтворення цього досвіду в інших містах ми отримали понад 250 запитів таких з 15 країн світу і нас фактично змусили розробити соціальну франшизу. Чому соціальну? Тому що ми досвід передаємо від громадської організації до інших громадських організацій. І от в Києві наші партнери, громадська організація інша освіта, запустили цей процес і вже зібрали 500 людей, тобто Urban Space 500. В Києві, в грудні відкривається на вулиці Грінченка. І тобто, в принципі воно має попит і в інших містах так само. Отже, власне, ми зібрали цих людей, запустили цей заклад. Там в нас є, окрім кафе і бару, ще такі функції, як Радіо, Urban Space Radio, Прозора студія, яка теж формує свій контент прямо в публічному доступі. А, є магазин українських сучасних брендів і є подієвий майданчик. У нас безкоштовно проходять фактично щодня. Там різні дискусійні панелі, презентації, прес-конференції, концерти і тому подібне речі. Хотів запитати на останок. От збираються ці акціонери, да власне ну, вкладники. Так. На що витрачають гроші? Прибуток а, в статуті організації написано, що це мають бути проекти. Соціального розвитку направлення на територію міста Івано-Франківська тобто, і дуже різні майданчики, дитячі... так, зокрема, наприклад, дитячий майданчик для дітей з обмеженим рухом на території обласної лікарні, мистецькі фестивалі, переклад світової літератури на українську мову і так далі. і так далі Радіо НВ